Юрій – чоловік, якому повних 48 років. 48. Займаюся різьбленням лише рік. Ну, потошовець. Теж на побутовому рівні, якби. Бажано розвинути далі. Подобається. Ну так, за це прийшов, щоб більше дізнатися. Чи є у тебе різниця між Ютубом і реальністю? Це велика різниця. Тому, Що ти дивишся, а тут наживо все ж таки не видно. як ми сьогодні помітили, коли у вас у центрі зробили розетки у пропелерах, Ну так. показувалося таке у... В Італії? Ні. Ні? А чому? Багато хто вважає, що у Віталія показується все і вся. Дуже помиляються. Ні. Тому що, як ви розумієте, оформлюваність сама в собі не має меж. Немає. З кожним разом, коли ви освоюєте прийоми, комбінації, комбінуєте та інше, ви насамперед зростаєте. Кому ж готові це робити? У подарунок? Так. Кому? Дружині зроблять. Ось так. Дружина дивитиметься, як ви саме робите. Які побажання ще для новачків? Не сидіти у Ютубі, а приходити саме на заняття. Ні. Ютуб теж не У кожного є можливість у цьому світі. все одно при... Можливості приходити та... Те, що наживо, ти бачиш, це зовсім інше. Навіть те саме, що навіть якщо ти щось не розумієш, ти можеш підійти, спитати, а в Ютубі ти... Живий контакт. Живий контакт є живий контакт. Згоден, зрозумів. А чого ми можемо не робити косяком вашу герметику? Я завжди торкаюся питання, Перший інструмент, який я взяв у руки, там у наборі був 6 різних томесок і ніж-косяк. Наче дивився в Ютубі, так все виглядало дуже легко, а коли взяв його до рук, він щось... Я двічі трохи пальці не порізав і все сказав, я його відклав, то він у мене й лежить. Косяк, так? Так. Можеш бачити, що це поети, так? Ні. Тож я його відклав і я ним